Ничего не могу. Что коленки? Дивовось. Нічого не могу. Дякую. Лопатка, тут пицца, тут яєчко, тут линейка, тут ножик, тут игрушка, тут пісок, тут лежит, тут википедойка, тут катушка, тут запасоти, тут чайник, там кришка, тут. Еще есть у меня есть пеналь, сейчас покажу, что у меня все есть тут, пеналь, Та-дам! Не кричи, у Вики урок. Тут у меня лежит левец, я его нашел. Тут у мене багато клітини. Тут є нічого. Тут я почивлю якийсь м'якний пісок. Зараз покажу, який. Угу. Доброго всім ранку. Ранок розпочався, не знаю у кого як, але ми втекли на тихе полювання. Ну, щоб сказати, що чудово, то це тільки початок. Але проте, початок вже мене починає радувати. Це так, зайшов уже з краю, з краєчку, у лісок, по своїм місцям. А тут, правда, деякі попередники, хто лазять, то трохи дивіться під ноги. Грибів немерено. Вони голову задерли вперед по своїм грибним місцям. Ну все, добуваємо. Ось так. Нас бережуть ліс. Не успів заглянутися по своєму грибному місцю. Лісу вже нема. Дякуючи всім лісорубам, щоб їм повсихали руки і берегли вони ліс. Геть не серйозно. Ось такі чудеса під коряшками знаходяться. Ну, взагалі-то можна йти. Уже додому.